Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Дональд Трамп розкритикував Іран і Китай на сесії Генасамблеї ООН. Бен'ямін Нетаньягу дістав мандат на формування уряду. Країни світу виділять 500 мільйонів доларів на захист тропічних лісів. Жак Ширак, колишній президент Франції, помер у віці 86 років. Його зять повідомив, що той помер уранці 26 вересня в оточенні сім'ї. Ширак був президентом два терміни з 1995 по 2007 рік. Він починав як щирий послідовник ідеї національної незалежності Франції, якої дотримувався Шарль де Голь. Однак пізніше підтримав створення Європейського Союзу. Жак Ширак ще 18 років був мером Парижа і 4 роки обіймав посаду прем'єр. Міністра. Його пам'ятають як політика, що мав велику підтримку серед жителів сільської місцевості. Я знала, що він уже похилого віку і дуже хворий, і що ми його більше не побачимо. Але все одно переживаєш, бо він очолював державу. Коли я була маленькою, то ми дізналися про смерть Помпіду. Я була маленькою, але мене це вразило. Тепер я велика маленька дівчинка. Нехай його душа спочиває в мирі. Я була в шоку. Схоже, я почувала, коли дізналася про смерть Джоні Голідея. Про Ширака багато говорили, коли я була маленькою. Можливо, люди за кордоном запам'ятають, що він мав жорстку позицію щодо вторгнення США до Іраку. Сумно. Це людина, яка дуже змінила Париж і, звичайно, Францію. Він дуже довго був у політиці. Жак Ширак виступив проти вторгнення до Іраку, через що різко погіршилися його стосунки з тогочасним прем'єром Великої Британії Тоні Блером. Сьогодні президента Ширака оплакують не тільки в нашій країні. Його оплакують у всій Європі і, звичайно ж, на прекрасному континенті Африці, яку він дуже любив, і в усьому світі. Жак Ширак був великим французом. Щоб ушанувати екс-президента, вимкнули підсвічення Ейфелевої вежі і відкрили для всіх охочих Єлисейський палац. 30 вересня у Франції оголошено Днем жалоби. Дональд Трамп розкритикував Іран і Китай під час свого виступу на 74-й сесії Генеральної асамблеї ООН. За його словами, Пекін вплинув на світову торгівлю і СОТ необхідно реформувати. На 74-й сесії Генасамблеї ООН світові лідери обговорили найважливіші проблеми сьогодення. Так, Дональд Трамп серед іншого зупинився на питаннях світової торгівлі і політики Ірану. Він закликав посилити тиск на Тегеран. Усі країни зобов'язані діяти. Жоден відповідальний уряд не повинен підтримувати Іран і його жагу до крові. Якщо Тегеран і далі поводитиметься загрозливо, санкцій не буде знято. Їх буде посилено. Також він розкритикував торгову політику Китаю і звинуватив цю країну у створенні системи, що спирається на державні субсидії, демпінг, валютні маніпуляції та викрадання інтелектуальної власності. Після того, як Китай увійшов до СОТ, США втратили 60 тисяч фабрик. Те ж саме відбувається з іншими країнами в усьому світі. Світову організацію торгівлі потрібно кардинально реформувати. Другі за величиною економіці світу не мали були дозволяти оголошувати себе країною, що розвивається, даючи їй можливість змінювати систему за рахунок інших гравців. Раніше американський президент також закликав зупинити в усьому світі релігійне переслідування, звільнити в'язнів сумління і змінити закони, які обмежують релігії та вірування. Він став першим президентом у світі, який ініціював обговорення цього питання на такому високому рівні. Трамп додав, що США сформують коаліцію американських компаній для захисту релігійної свободи. Його адміністрація також організує фонд обсягом 25 мільйонів доларів, щоб обстоювати свободу віросповідання і охороняти релігійні реліквії і місця.
Водночас президент Франції Еммануель Макрон, виступаючи на сесії Генасамблеї, сказав, що США та Іран повинні проявити мужність, щоб досягти миру. Він також закликав країни регіону до переговорів, щоб уникнути спалаху масштабного конфлікту. Британський прем'єр Борис Джонсон заявив, що рішення Верховного суду про незаконні закриття парламенту завадило йому укласти угоду про Брекзит. Він також іще раз пообіцяв вивести країну з ЄС 31 жовтня. Президент Південної Кореї зазначив, що буде активізувати мирні переговори з Північною Кореєю. 74-та сесія Генеральної асамблеї проходить у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Поки на сесії Генеральної асамблеї ООН виступали світові лідери, біля будівлі організації пройшов мирний протест. Присутні закликали Пекін гарантувати свободу віри і перестати вбивати людей, щоб продати їхні органи. Тоді, як у будівлі ООН проходить сесія Генеральної асамблеї, за її стінами мирний протест. Тут зібралися люди, які пережили жахи комуністичних репресій. Того вечора мама не прийшла додому. Ми з батьком зрозуміли, що щось трапилося. Тоді поліція заарештувала матір Хан Ціньяна вдруге. Перший раз її затримали, коли Яну було 9 років. Це сталося прямо на його очах. Увійшло 7-8 поліцейських. Вони відвезли маму до свого відділення. Я злякався і плакав. Мати Яна опинилася серед близько 70 мільйонів практикувальників фалуньгун, яким у материковому Китаї, як і раніше, загрожують незаконні арешти і тортури. Їх переслідують за духовні переконання та віру в принципи істина, доброта і терпіння. У своїй промові під час Генасамблеї Дональд Трамп зачепив проблему порушення свободи віросповідання в Китаї. За даними правозахисників, у КНР репресій також зазнають християни, мусульмани-уйгури і тибетські буддисти. Ми були в постійному страху і взагалі не могли жити як нормальні люди. Ніколи не знаєш, коли вони знову прийдуть по тебе. Протестувальники сподіваються, що світові лідери стануть на захист віри і духовності. Водночас на слуханнях у Раді ООН з прав людини в Женеві обговорили насильницьке видаляння органів у в'язнів сумління в КНР. Представник Міжнародного трибуналу щодо Китаю закликав розслідувати злочини проти людяності, які, за його словами, чинить китайська влада. Видаляння серця та інших органів у живих, невинних і безпечних мирних людей – це найгірші масові злочини століття. Представник трибуналу зазначив, що органи видаляють здебільшого в прихильників медитативної практики фалуньгун. Ці люди, як правило, здорові, і сьогодні є найчисленнішою групою в'язнів сумління у світі. Трансплантація органів, щоб урятувати життя – це науковий та соціальний тріумф. Однак вбивство донора – це злочин. Раніше трибунал з'ясував, що останні 20 років у КНР видаляють органи у в'язнів сумління без їхньої згоди. 2015 року Пекін заявив, що більше не використовує органи в'язнів. Та Міжнародний суд так і не знайшов пояснень, чому термін очікування пересадки органів у Китаї такий короткий. Чинному прем'єр-міністру Ізраїлю доручили сформувати новий уряд. Однак завдання перед ним стоїть непросте, оскільки поки йому не вистачає крісел для більшості в парламенті. Президент Ізраїлю Реувен Рівлін доручив сформувати новий уряд нинішньому прем'єр-міністрові країни Беньяміну Нетаньягу. Раніше головний суперник Нетаньягу на недавніх парламентських виборах Бенні Ганц відмовився від переговорів про формування уряду національної єдності. Як зазначають експерти, це сталося через розбіжності в питанні того, хто першим обійме посаду прем'єра. Нетаньягу має 28 днів, щоб сформувати кабінет. Якщо йому не вдасться заручитися більшістю в парламенті, то президент, можливо, доручить це завдання Ганцу. Нинішній прем'єр опинився в непростій ситуації. Проти нього триває розслідування за звинуваченням у корупції. І поки в нього не набирається необхідної більшості. Я зроблю все можливе завдяки мандату, що мені надали. Якщо я не впораюся, то поверну цей мандат. І з Божою поміччю, допомогою громадян Ізраїлю і особисто вас, пане президенте, ми створимо уряд національної єдності.
За результатами парламентських виборів 17 вересня партія Нетаньягу Лікуд дістала 32 мандати, а очолюваний Бенні Ганцом альянс Кахоль Лаван – 33. Праві та релігійні партії загалом мають 55 місць, ліві і центристи – 44, арабські – 13. Вирішальний вибір раніше стояв за партією «Наш дім Ізраїль». У неї 8 мандатів. Вона могла об'єднатися або з Лікуд, або з Кахоль Лаван, забезпечивши необхідну більшість. Та лідер партії Авігдор Ліберман уже заявив, що не хоче союзу ні з Нетаньяго, ні з Ганцом. У Нью-Йорку на кліматичному саміті ООН домовилися виділити сотні мільйонів доларів на захист джунглів. Зокрема, мова йде про тропічні ліси Амазонської низовини, які постраждали від пожеж. Міжнародні донори погодилися виділити понад 500 мільйонів доларів на захист тропічних лісів світу. До програми, зокрема, потраплять джунглі Амазонії в Бразилії, які цього року особливо постраждали від пожеж, наймасштабніших з 2010 року. Проте бразильський президент на саміт ООН щодо клімату в Нью-Йорку не приїхав. Усі цікавляться, як ми будемо діяти без Бразилії. Бразилії завжди раді. Думаю, усі хочуть працювати з Бразилією. Підхід буде інклюзивним. Франція виділить 100 мільйонів доларів. У серпні лідери Великої Сімки запропонували 20 мільйонів доларів екстреної допомоги для протидії пожежам в Амазонії. Пізніше на Генеральній асамблеї ООН Макрон закликав створити масштабніший альянс. На кліматичному саміті Франція також провела окрему зустріч із Чилі і Колумбією, щоб ще раз обговорити програми захисту лісів. Припинення вирубування, а також відновлення лісів – це найважливіше світове завдання. За кожен долар, витрачений на це, можна отримати до 30 доларів завдяки економічним вигодам і зменшенню рівня бідності. Багато хто вважає, що пожежі в Бразилії здебільшого спричинили люди, які випалюють рослинність, а потім продають землі фермерам під плантації або ранчо. Ліси Амазонії часто називають легенями планети, оскільки вони поглинають величезні обсяги вуглекислого газу. Водночас прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оголосив, що Лондон створить фонд обсягом понад 270 мільйонів доларів. Він рятуватиме тварин, що перебувають на межі вимирання, зокрема чорних носорогів, снігових барсів і суматранських тигрів. З фонду також виділятимуть гроші на протидію торгівлі дикими тваринами, навчання рейнджерів і допомогу громадам у пошуку альтернативних способів заробітку. Далі у випуску. Ліквідація туроператора Томас Кук. Лондону треба повернути додому 150 тисяч туристів. Чи хочете щодня убиратися в нове? Одяг тепер можна орендувати. Гігантська жовта качка і Гаррі Поттер. Над Альпами пройшов кубок Ікара. Показ Діор. Кульбаби і чортополох у колекції «Весна-літо 2020». Організація економічного співробітництва та розвитку погіршила свої прогнози щодо світового економічного зростання. Що вона рекомендує і від чого застерігає – далі у сюжеті. Торговельна війна між США і Китаєм призвела до уповільнення зростання світової економіки до найменших темпів за десятиліття. Про це повідомила Організація економічного співробітництва і розвитку ОЕСР. Її прогнози теж невтішні. За її даними, зростання ВВП цього року буде нижчим, ніж передбачалося, і досягне 2,9%. У 2018-му воно було на рівні 3,6%. Організація зазначила, що якщо уряди країн не докладуть зусиль, світовій економіці загрожує довгостроковий спад. Попередній прогноз ОЕСР зробила в травні. Відтоді, на думку її економістів, ситуація погіршилася, бо торговельний конфлікт веде до невизначеності і позбавляє ринки впевненості й інвестицій. Можна побачити, скільки шкоди вже завдано інвестиціям цього року і на наступні 2-3 роки, якщо тільки подивитися на ситуацію між США і Китаєм. Це масштабний спад зростання інвестицій. Оцінки ОЕСР збігаються з прогнозами Європейського центробанку. Спад зростання ВВП очікують також і в країнах Єврозони.
Британських туристів масово повертають на батьківщину після ліквідації туроператора Томас Кук. Найближчими тижнями додому доставлять понад 150 тисяч осіб. Великобританію чекає чи не найбільша репатріація своїх громадян у мирний час. Сотні тисяч відпочивальників застрягли за кордоном після банкрутства туристичного оператора Томас Кук. Голова британського управління авіації повідомив, що працює з урядом, щоб повернути додому приблизно 150 тисяч осіб. Управління авіації має намір повернути людей до Великої Британії. Це наше основне завдання. В інших країнах Європи за це відповідатимуть регулятори, а також уряди. Томас Кук володів готелями, курортами й авіакомпанією. Він обслуговував понад 19 мільйонів осіб у 16 країнах. Водночас його борг сягав 1 мільярда 700 мільйонів фунтів стерлінгів. Голова туроператора перепросив у туристів. Попри величезні зусилля протягом багатьох місяців і напружені переговори останніх днів, ми не змогли досягти угоди і врятувати наш бізнес. Знаю, що наслідки будуть нищівними для багатьох, і це викликає занепокоєння, стрес і перешкоди. Томас Кук була однією з найстаріших компаній Великої Британії. Вона почала роботу ще 1841 року. Тоді вона пропонувала подорожі залізницею й тури вихідного дня. Пережила дві світові війни. Клієнти туроператора мали страховку. Вона дасть змогу в разі потреби дістатися додому. Що поробиш? Багато людей втратило роботу. Ми не так постраждали, якщо порівняти з іншими. Усіх, кого зачепила ця ліквідація, планують повернути на батьківщину за найближчі 2 тижні. Японія запустила до МКС космічну вантажівку з цінним обладнанням і припасами. До цього старт двічі переносили. Агентство аерокосмічних досліджень Японії запустило до МКС вантажний корабель «Кунотурі-8». Ракета-носій H-2B у вівторок стартувала з космічного центру на острові Танегасіма. «Кунотурі-8», що з японської перекладається як «біла лелека», везе понад 4 тонни вантажу. Це продовольство, обладнання для сотень експериментів, а також 6 нових літій-іонних батарей. Вони живитимуть сонячні панелі на МКС, які поки працюють на застарілих нікель-водневих акумуляторах. Батареї встановлять під час виходів у відкритий космос, а також віддалено за допомогою роботизованих приладів. Спочатку старт ракети запланували на 11 вересня, однак його довелося перенести через пожежу на палубі мобільної пускової установки. Наступну дату старту призначили на 23 вересня, але цього разу запуск відклали через ймовірність зіткнення 2-го ступеня ракети-носія з пілотованим кореблем «Союз МС-15». Урешті-решт японська ракета стартувала 24 вересня. Зістикування було заплановане на 28. Захоплення здійснюватимуть за допомогою роботизованої руки. У США новий тренд – оренда одягу. Дедалі більше роздрібних магазинів пропонують таку послугу, оскільки попит на неї невпинно зростає. 54-річна американка Ліза Батіто каже, що майже повністю перестала купувати одяг. Тепер вона його орендує. Ця жителька Нью-Джерсі щомісяця витрачає $277 на 3 абонементи, серед яких роздрібна мережа New York and Company із сотнями магазинів у США. Загалом можна брати в оренду скільки завгодно, тільки ви встигали носити. Особисто я, за винятком неділь, ношу орендуваний одяг 6 днів на тиждень. Жінка каже, що має невичерпне джерело одягу, який тепер не потрібно десь зберігати. Є й інші плюси. Безумовно, це дуже заощаджує час на пранні, яке належить до найменш улюблених справ. Мені також не потрібно ходити до хімчистки. Це я теж не люблю. Тобто, вивільняється чимало часу. Від універмагів класу люкс Bloomingdale's до роздрібної мережі Banana Republic дедалі більше американських компаній пропонують брати у них одяг за місячну плату. Навіть бренд так званої швидкої моди H&M, який у світі має понад 5 тисяч магазинів, оголосив, що в центральному магазині Стокгольма буде можливість брати на прокат ексклюзивні моделі. Такий тренд пояснюють тим, що дедалі більше людей хочуть купувати лише основний гардероб.
Ми на порозі зародження нового тренду. Останній рік-два ми бачимо, що з'явилося багато таких сервісів. І це відповідь на попит. Покупці хочуть нових шляхів споживання. І вони не хочуть збільшувати обсяг відходів чи зберігати у своїх шафах весь цей одяг, який вони наділи раз чи два. Загалом оренду пропонують на онлайн-платформах. Утім, деякі магазини відкривають фізичні місця прокату. Місячна плата за кілька предметів гардероба здебільшого становить від 50 до 160 доларів. Утім, така стратегія поки не перевірена часом. По-перше, багато ресурсів іде на транспортування одягу туди і назад. По-друге, такі послуги можуть різко знизити роздрібні продажі одягу. Диво-колеса для перевезення важких бутлів із водою з'явилися в жительок Кенії. Тепер вони можуть долати великі відстані, щоб доставляти додому воду навіть із дитиною за спиною. Ці дивні пристосування здатні полегшити життя кеніюк, що живуть у сільській місцевості. У таких тарах вода, яку зазвичай жінки носять у відрах на голові. Завдяки такому кутку тепер із Термоінді може перевозити по 15 повних бутлів за день, водночас несучи дитину на спині. Носити воду на собі зазвичай дуже важко, особливо коли я вагітна. Іноді мені треба чимало води, приблизно 10 бутлів, а до джерела води 2 кілометри. За даними благодійної організації World Vision International, жінки у віддалених селах бідних країн, щоб принести води, щодня проходять до 6 кілометрів. Такі навантаження шкодять хребту й здоров'ю загалом. Але знаряддя 70-річного винахідника і бізнесмена Германа Бігема, схоже, може розв'язати цю проблему. Цей винахід має багато переваг, хоча він і низькотехнологічний. Контейнер для води не торкається землі, тому не пошкоджується, не забруднюється і його дуже легко транспортувати. Такі диво-колеса виготовлені з перероблених матеріалів – старих шин і місцевої деревини. У них на великій відстані майже по будь-якій місцевості можна перевозити до 3-20-літрових бутлів. Коштує пристосування 60 доларів США. Поки для багатьох кеніюк це задорого, але Бігем каже, що планує здешевити винахід. Від асирійців до Олександра Македонського. У Мадрид приїхала виставка Британського музею, що називається «Епоха розкоші». Вона демонструє стародавні твори мистецтва класу люкс. Ця золота рибка – насправді пляшка, у якій зберігали ароматну олію. А це крихітне золоте кріплення для сагайдака з луком і стрілами. Ці предмети вважають частиною амударінського скарбу, який знайшли наприкінці 19 століття на території сучасного Таджикистану. Їх зробили приблизно в 500 році до нашої ери. Від слонової кістки і складу золота й металів. Британський музей привіз до іспанського Мадрида понад 200 предметів розкоші, деяким понад 3 тисячі років. Це дуже цікавий період історії, бо це був час, коли на Близькому Сході виникли великі імперії. Політична стабільність і прагнення людей до розкоші сприяли створенню прекрасних і дорогих речей. Асирійська держава почала більшати приблизно в 900 році до нашої ери. Це був період воєн, насильства і грабунків, а символом влади стали предмети розкоші. Наприкінці цього періоду з'явився Олександр Македонський. І це дуже цікаво, оскільки відтоді лад, що існував тоді, почав змінюватися. На величезних територіях стала поширюватися грецька культура. Це також був період масштабної торгівлі сировиною, дорогоцінними металами, зокрема сріблом і золотом, слоновою кісткою, мушлями молюсків і навіть яйцями страусів. І так само, як і сьогодні, існували й підробки. Нині є підроблені сумки, взуття. У давнину це теж було. Наприклад, є записи про те, як робити мерехтливу бускову тканину. У той час вона була дуже дорогою. Так ось, метод описує, як виготовляти її дешевшу копію. Виставка «Епоха розкоші» триватиме до 26 січня.
Австралійська художниця Маргарет Гетфілд завоювала визнання завдяки своїм картинам про воєнне минуле країни. Вона не припиняє творити, попри важку життєву ситуацію. Володарка нагороди – австралійська художниця Маргарет Гетфілд – самоук. У художній студії в Канбері вона ділиться своїми знаннями з дорослими учнями. Жінка відома своїми картинами, на яких зображено воєнне минуле Австралії. Визнання прийшло до неї у 2006 році, коли вона вперше зобразила поле битви в Туреччині періоду Першої світової. Там загинуло понад 8 тисяч австралійських солдатів. За свою роботу Маргарет отримала художній приз «Галіполі». Це дуже вплинуло на мою самооцінку. Я зрозуміла, що йду в правильному напрямку. Гетфілд творить останні 50 років. Першу свою картину продала всього в 13. Останню чверть століття вона також демонструє роботи на сільгоспвиставці в Сіднеї, а ще управляє двома приватними галереями в Канбері. Я завжди хотіла сама себе забезпечувати, а не залежати від грантів уряду. Утім, за успіхом стоїть важка особиста драма. Жінка нещодавно пережила смерть сина, у якого залишилося троє дітей. Також вона піклується про свою невиліковно хвору 43-річну дочку. Кері – одна з тих, хто найдовше в Австралії прожив із важкою формою водянки головного мозку. Моя мама – це моє життя. Вона дуже сильна. Вона знає все про мою хворобу і навіть навчила дечого лікарів. Маргарет каже, що знаходить натхнення для творчості, бачачи мужність і силу своєї дочки. Незвичайний карнавал відбувся у Франції. Парапланеристи з усього світу в найрізноманітніших костюмах літали над Альпами. Якщо в небо над французькими Альпами підіймається гігантська качка чи штурмовик із «Зоряних воєн», це означає, що тут добігає кінця знаменитий щорічний фестиваль «Кубок Ікара». Учасники з усього світу перевтілюються в найрізноманітніших персонажів і літають на парапланах. Цього разу 130 пілотів змагалися за приз за найкращий костюм. І, звичайно ж, дарували собі глядачам багато позитивних емоцій. Це заради розваги. Ми літаємо протягом усього року. Я маю льотну школу, тож літаю 200 годин на рік. Тому насправді це для глядачів, щоб потішити їх і водночас повеселитися. Відчуття завжди прекрасні. Ми беремо участь у четвертий чи в п'ятий. Приїхали з Італії. Тож чудово бути частиною такого заходу. Я з Квебеку. Мені довелося перетнути океан, щоб приїхати сюди. І тут усе найкраще. Це Мекка. Коли я тут, то я щасливий і ділюся цим з усіма. Невелике село Сент-Ілер-Дютюве приймає Кубок Ікара із 70-х років минулого століття. А з 1987-го літні програми завершують карнавалом. За даними організаторів, цього року мальовничі польоти побачило близько 100 тисяч осіб. На тижні моди в Парижі відбувся показ дому моди «Діор». На колекцію надихнула сестра засновника бренда «Катрін», яка була закоханою в садівництво. Паризький тиждень моди відкриває показ «Діор». Головна ідея – екологія. Подіум у вигляді дендрарію поставили на легендарному іподромі Лоншан. Декорації – 164 дерева. На кожному бирка, на якій зазначено місце, де виросла рослина, і куди її після шоу висадять, щоб озеленити різні райони Парижа. Колекцію присвячено Катрін Діор, молодшій сестрі засновника бренда. Переживши жахи Другої світової війни, Крістіан Діор знайшов натхнення в моді, а Катрін – у садівництві. Тому в колекції сезону «Весна-літо 2020» головний елемент – солом'яний капелюх, що так необхідний під час роботи просто неба. Сад – це не лише окраса, а й те, що допоможе нам у майбутньому. Ми постаралися донести це через наш показ. На витончених сукнях – кульбаби і чортополох, колючки і лоза. Принц, що повторює польові рослини, надає колекції легкості й невимушеності. Під час її створення дизайнери вивчали архіви музею природознавства у Парижі, де зберігається один з найстаріших і найбільших гербаріїв у світі. Ми вирішили вибрати для принта дикі польові квіти. Не класичну квітку, троянду чи щось настільки ж відоме. Ми хотіли, щоб у нас вийшов натуральний природний сад.
На вигляд усе дуже природне. Тканини й усе загалом. Ми ніби побували на стадіоні із цими прекрасними деревами. Уся ця естетика справді дивовижна. Головним почесним гостем показу стала акторка Джуліан Мур. До 2020 року тиждень моди у Парижі обіцяють проводити, не використовуючи одноразовий пластик, зокрема пляшки з водою. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре, побачимось за тиждень.